Як я складаю посилки з цибулькових? Беру листочок, підписую його, пишу сорт. Дивлюся тут сорт, відповідно пишу сюди. Розкриваю сіточку і беру кращу з кращих цибулиночок. Вибираю кращу з кращих, значить дивіться, ось дві ключечки вже проклюнулися. Ось така в нього, дивіться, ось такий він, гарнесенький. І кладу сюди. Кладу сюди і кладу збоку. І зараз так опана виставляю всі 9 сортів, мене заказали. А потім клієнту буду брати і фотографувати, відео робити кожного. Отак проходить по кожному листочку. І робити відео огляд кожної цибулиночки, щоб людина знала, бачила, що вона отримує. А якщо ви бажаєте замовити, то пишіть мені, тому що в мене широченний асортимент квітів, є із теплиці відправка. Уявляєте, глоксинії 100 штук за 100 гривень насіння. Суперове якісне насіння, посходить, все буде круто і будете мати такі чарівні квіти. А з Києва в мене є стрептокарпус відправка. Там 200 насінин за 100 гривень, якщо хочете. І з теплиці теж є стрептокарпус по 50 штук, 75 гривень. І гейхера 50 штук, 75 гривень. Пишіть.